Вдалося зламати сервери Міноборони Росії. Завдяки цій операції українська спецслужба отримала доступ до програмного забезпечення для захисту інформації і шифрування, яке використовувало російське відомство. Ну, також тепер наші спецслужби володіють масивом секретної службової документації Російського міністерства війни. Йдеться про накази, звіти, розпорядження, доповіді, інші документи. Ну, зокрема, пишуть, що одержана інформація дозволяє встановити повну будову системи російського Міноборони, його ланок, так повідомляють в ГУР, і аналіз отриманих даних також допоміг ідентифікувати генералітет і інших високих керівників структурних підрозділів Міністерства оборони так званого Росія, ще заступників, помічників, спеціалістів, всіх, хто використовував софт, програмне забезпечення для електронного документообігу під назвою «Бюрократ». Оце вже такий російський типовий класичний неймінг. От саме так вони свою систему назвали «Бюрократ». І в розпорядженні також воєнної розвідки України опинилася і службова документація заступника міністра оборони РФ, заступника Шойгу, Тимура Іванова, який відіграв важливу роль у тому, що ця кібератака стала успішною, розповіла наша розвідка. Тобто, фактично, вже зробили Іванова крайнім у цій ситуації своєю заявою наші розвідники. Очевидно, там в Шойгу будуть питання до свого заступника, де і що він злив секретні паролі, якісь, скажімо так, коридори доступу, можливості доступу до російської секретної документації серверів Міноборони РФ. Ось так, така ще операція, власне, з боку нашої воєнної розвідки відбулася. І підрив мосту, і хакнули сервери російського Міністерства оборони, або Міністерства війни, правильно казати. Тим часом у Європі шуму наробив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, відомий своїми проросійськими настроями, поглядами і заявами. Фіцо, скажімо так, занервував через те, що Італія, італійський уряд вирішив забрати з території Словаччини систему ППО «Сампті». Це дуже потужна система, її порівнюють часто за характеристиками з «Петріотом». «Сампті», як задекларовано, може збивати і балістичні ракети. І ось Фіцо обурений тим, що Італія виводить зі Словаччини цю свою систему ППО, а це спільного виробництва французько-італійського система. І заявили італійці, що ця система потрібна в іншому місці. Де саме, вони не уточнили, але можемо здогадатися, яка така країна. Ну, Європі зараз дуже потребує подібних систем ППО. Ну, і раніше президент Зеленський, можливо, натякаючи саме на Сампті, кількома місяцями раніше заявляв, що дві такі установки в Україну прибули, дві такі системи. Зараз, коли ми говоримо про збиті російські винищувачі, то хто його знає, чим саме збивають ці винищувачі, бомбардувальники, чи Петріотами, чи Сампті, чи іншими установками. Ну, але, от, власне, Словаччина позбудеться однієї такої установки. Фіцо тим незадоволений. Він каже, що отримав повідомлення від італійського уряду про те, що система ППО, надана раніше італійцями в оренду на рік словакам, буде виведена з території Словаччини, бо вона потрібна в іншому місці. За словами Фіцо, в такому випадку без захисту залишаються стратегічні об'єкти, зокрема атомна електростанція на території Словаччини. Ну і також він нагадав, що попередній уряд подарував в лапках Україні працюючу російську систему ППО С-300. Ну і словаки якраз за умовами цієї передачі С-300 отримали на деякий час користування систему Сампті. Потім у нас деякий час були системи Петріот американські, нагадав Фіцо, але згодом і вони пішли, а тепер йдуть італійці. І от, і, власне, Фіцо з цього приводу дуже сильно стурбований. Хоча ми розуміємо, що якщо враховувати погляди Фіцо, його заяви абсолютно проросійські, з критикою українського уряду, з просто такі вигадками і пропагандистськими заявами про якийсь розгул нацизму в Україні і так далі, то ми розуміємо, що загалом Фіцо нічого боятися російських ракет. Його у Москві розглядають як свого
свою маріонетку свого, скажімо так, молодшого компаньйона, агента свого, ймовірно, так можна назвати, в Кремлі його розглядають агента у Європі. І те, що Фіцо і за останнім часом і далі продовжує хвалити Кремль, хвалити, зокрема, свого міністра закордонних справ Бланера, який нещодавно зустрічався з Лавровим в Туреччині, або ж інші заяви робити саме на користь російської пропаганди, то все це свідчить про те, що у нього з Москвою зберігаються доволі тісні відносини, і боятися, повторимося, російських ракет Роберту Фіцо немає жодних причин. Саме тому, зробивши логічні висновки, італійці вирішили забрати систему Сампті словацької території, де вона просто простою є, а так буде використовуватися в іншому місці, де вона більше потрібна.